21 в Україні. На часі згадати, що важливого відбулося на цю мить. Ви дивитесь СТН. У студії працює Наталка Сопіт. Добрий вечір. У нашому випуску ми розкажемо про таке. Чи бути підземні парковці на Михайлівській площі? Які варіанти вирішення проблеми паркування у центрі розглядають столичні можновладці? Три завдання для ефективної реформи. Як місто планує удосконалювати систему надання адмінпослуг? І коли нові правила запрацюють? Покарати нелюдів за знущання над тваринами вимагали сьогодні десятки киян під стінами Голосіївського райуправління поліції. Чи зможуть правоохоронці захистити тварин? І зараз до подій на Сході. Минулої доби внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, але троє бійців отримали поранення. За день кремлівські бандформування застосовували зброю проти сил АТО 14 разів, повідомили у штабі. На Маріупольському напрямку поблизу Новотроїцького наші позиції ворог тричі обстріляв зі 120-міліметрових мінометів, кулеметів великого калібру та гранатометів. Обстріли бойовики вели і поблизу Тарамчука. На Донецькому напрямку, зокрема в районі Мар'їнки, українські позиції було обстріляно з гранатометів та стрілецької зброї, а в Авдіївці ще й із мінометів калібру 82 мм. Збройні сили України тричі відкривали вогонь у відповідь. Не затверджені концепція розвитку ЦНАПів та єдиний перелік адмінпослуг. Поряд з останніми досягненнями в обслуговуванні киян в столичних адмінцентрах мер Віталій Кличко наголошує на недоліках в їхній роботі. Під час засідання антикорупційної ради він зазначив, ніщо не має завадити оперативно і якісно надавати послуги. Детальніше у сюжеті. Зволікати з процесом створення нової системи надання адмінпослуг у столиці – це саботаж або ж злочин, вважає мер Віталій Кличко і погоджується. Хоч останнім часом роботу київських ЦНАПів і вдалося значно покращити, утім вони таки не позбавлені недоліків. Відсутність затвердженого переліку адміністративних послуг – це пряме порушення законодавства. Відхилення від термінів надання послуг – це ми можемо говорити, це вимагання хабаря, а надання послуг одночасно в ЦНАПах та в департаменті, це ми можемо розцінювати як пряму корупцію. Наразі у столиці відкрито 6 адмінцентрів на перших поверхах райадміністрації. Ще створили новий департамент реєстрації майнових прав. У новеньких ЦНАПах кияни вже відзначили і відсутність довжелезних черг, і ввічливий персонал. Дійсно, рік тому тільки два ЦНАПи були зовнішні, які можна було сказати, що це центри надання послуг. Це був Солом'янський і Деснянський райони. Всі інші не відповідали вимогам. Сьогодні 5 ЦНАПів, де не соромно поїхати, подивитись, особливо Святошинський. Утім, таких досягнень замало, переконаний міський голова. Приміром, і досі Київрада не побачила проекту концепції розвитку центрів надання адмінпослуг. Для її затвердження чомусь не вистачило часу. На сьогодні затвердженої концепції немає. Останній документ, який стосується цієї концепції, теж напрацьований на засіданні антикорупційної ради, датований 25.12.2015 року. Відповідно цього документу до 1 лютого 2016 року концепція мала бути подана до Київської міської ради на розгляд. Дотепер не затверджено єдиного переліку адміністративних послуг, які надаються киянам у центрах. Якщо на сьогоднішній день в нас кількість послуг, які видається в районах саме районного рівня, районної адміністрації, коливається від 62 до 92, це означає, що якщо я мешканець одного району, я приходжу до центру, мені треба отримати одну послугу. А якщо я мешканець іншого району, то мені вже з цього питання треба два папірця. Такого бути не може. Тож мер наголосив на невідкладному розгляді відповідного проєкту рішення, а ще доручив якнайшвидше укомплектувати штати відділів реєстрації на прописку-виписку. Ця послуга стала доступною місцянам у столичних ЦНАПах 4 квітня. Відтоді там прийняли вже близько 9 тисяч звернень. От коли 4 квітня ми розпочали тільки цю функцію, день в день надавалася така послуга. В деяких районах на протязі 20 хвилин надавалася така послуга. На сьогодні вже накопичилась велика кількість документів, яку комусь треба обов'язково.
обробляти. Тому треба ці вакансії заповнити. Чим швидше, тим краще. До того ж, у рамках децентралізації з 4 травня органи місцевого самоврядування переберуть і функції Мін'юсту з реєстрації бізнесу і майна. Ці відділи також необхідно буде створити оперативно. Окреме питання – надання адмінпослуг у сфері реклами, наголосив Віталій Кличко. Я підписав розпорядження про новий розподіл повноважень. Зараз організацією та контролем в сфері реклами буде займатись людина, яка показала себе вже на багатьох напрямках дуже ефективною. І впевнений в тому, що і в рекламі також найближчим часом буде наведений лад і буде показаний результат. Це заступник голови КМДА Олексій Резніков. Тож перед Олексієм Резніковим ставлять три головних завдання – зробити місто більш комфортним, прибравши зайву рекламу, створити прозорі та чіткі правила для рекламного бізнесу, побудувати таку систему надання дозволів і контролю, в якій не буде місця для корупції. Наталія Білового, В'ячеслав Венеченський, телеканал «Київ». Алкоголь у столичних МАФах не продаватимуть. Про це мер Києва Віталій Кличко також заявив під час засідання антикорупційної ради. А протестувальників, які перекривають дороги та влаштовують безлади, застеріг, що шантажем та радикальними діями їм не вдасться викрутити руки міській владі. За словами мера, кияни не хочуть розливайок по всьому місту. До того ж, криміногенна ситуація у столиці погіршилася, і 80% правопорушень вчиняють у стані алкогольного сп'яніння. А ще Віталій Кличко відзначив, що столична влада підготувала проєкт рішення Київради щодо заборони продажу алкогольних напоїв у магазинах та торгових мережах після 23:00. В четвер я був відражені, і те, що відбувалося під приміщенням та в приміщенні Київради, бачив вже по фото і відеофіксації, можу зазначити, це ганьба. Забезпечувати правопорядок повинні правоохоронці, і вони мають з'ясувати, хто були люди, які брали участь в провокаціях, і дати оцінку таким діям. Паркінг на Михайлівській не самоціль, а лише один з варіантів наведення ладу з паркуванням у столиці. І наразі йдеться суто про вивчення можливостей і визначення місць для вирішення транспортної проблеми, наголосив столичний мер Віталій Кличко. Нагадаємо, 14 квітня Київрада виділила 100 тисяч гривень на збір даних. Як визначатимуться, чи бути підземні парковці у центрі столиці, дізнавалась Наталія Біловол. За 77, проти 0, утрималось 29. Рішення прийняте. Так, 14 квітня міські депутати скоригували програму соціально-економічного розвитку Києва на цей рік. Утім, одна з поправок одразу занепокоїла киян. Наступного дня на сайті Київради з'явилась петиція з вимогою не допустити будівництва паркінгу під Михайлівською площею. У Київраді ж заспокоюють, 100 тисяч гривень виділили лише на вивчення підземного простору. Якщо ми говоримо про 100 тисяч, це ми говоримо про те, що ми починаємо роботу з громадськістю, з ЮНЕСКО і з усіма остальними в частині можливості, я підкреслюю, можливості проведення якихось будівельних робіт на площаді Михайлівська. Я вам хочу сказати, що ми можемо там по великому рахунку почати будувати паркінг, а побудувати і відкрити музей. Те, що Михайлівська площа – буферна зона заповідника Софія Київська, яка належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, міська влада враховує, тож будь-якому рішенню, кажуть, там передуватиме колосальна археологічно-вишукувальна робота. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб руйнувати історичне середовище. І зараз там будуть, якщо і робитися якісь паперові роботи, насамперед паперові, якісь дослідження, там підніматись документи, то це тільки для того, щоб просто отримати чітку відповідь – можна або не можна. Працюватимуть історики, археологи, обов'язково долучать і громадськість. Про обстеження ділянки під Михайлівською скажуть слово і європейські експерти. Запевняють в департаменті містобудування та архітектури. І наголошують, пройдуть усю законодавчу процедуру. Ми навіть не будемо заказати історичну справку. На основі цієї історичної справки производится работа по историческому градостроительному обоснованию. Потом должно быть обращение в комитет всемирного наследия, то есть это, которые в принципе нам должны дать заключение о том, что и как нам двигаться, и что возможно, и что невозможно. Мы только после положительного выставка экспертов ЮНЕСКО
мы сможем тогда уже говорить о чем-то конкретном. Тож на так звану розвідку підземного простору може піти чимало часу. Своєю чергою в КМДА наголошують, паркінг під Михайлівською не самоціль. Це лише один з варіантів розв'язання комплексної транспортної проблеми в місті. Про освоєння площ Києва, зокрема, і під Михайлівською почали замислюватися ще 2005-го, вивчаючи європейський досвід. На -4, на -5 рівні, условно говоря, під Лувром великолепно розміщається парковка автобусів. Тобто під собором інвалідів знаходиться підземний паркінг, в якому є заправочна станція. Якщо ми візьмемо там те же города, не знаю, там Прага, Будапешт, то есть огромные парковки на -4-3 уровне, которые находятся под центральными площадями. Утім, поки не матимуть висновків експертів та не вислухають киян, жодних будівельних робіт під площею не починатимуть. Та й спорудити паркінг на виділені наразі кошти нереально. Збудувати подібний об'єкт за 100 тисяч неможливо. Навіть запроєктувати його за 100 тисяч неможливо. Знову ж таки, жодна копійка не буде витрачена і жоден крок не буде зроблений без якоїсь певної, знаєте, от консультації з громадськістю, консультації з експертним середовищем. Тож так званих невідкладних планів будівництва, які закидають столичній владі, наголосив мер Віталій Кличко, не існує. Місто лише вивчає всі можливості, шукаючи оптимальної, аби навести лад з паркуванням. Ми бачимо, що місто, особливо центр міста, в транспортному колапсі вже багато років. І нам потрібно наводити лад. Ми вивчаємо різні місця, де ми можемо, використовуючи позитивний досвід інших країн, побудувати паркінги. І говорю не тільки про Михайлівську, я говорю про Європейську площадь і про облаштування паркінгів біля станції метро. Наразі місто, зазначив мер, перебуває в ситуації, коли, на жаль, немає дієвих механізмів впливу на безлад на вулицях і тротуарах. Законопроект про паркування у столиці парламентарі ігнорують майже півтора року. Наталія Біловол, Тарас Мишак, В'ячеслав Венеченський, телеканал Київ. Покарати нелюдів, які знущаються над тваринами та вбивають їх. З такою вимогою кілька десятків людей пікетували Голосіївський райвідділок поліції. До такого кроку їх спонукали кричущі випадки шкуродерства, яких у столиці останнім часом побільшало. Те, що зараз вироблятиме цей чоловік з прив'язаним до дерева котом, показувати з етичних міркувань неможливо. Проте всі його дії випадково побачив 9-річний син Світлани. Дитина підійшов до вікна і бачив, як чоловік в своєму дворі прив'язав вірьовку кота за шию і бив його палкою. Дитина на цій почві дуже сильно пройшов нервний стрес, да? Дитина була істерика. Тобто, це безумно страшно, наблюдати таку картину взрослому чоловіку, да, що говорити вже о дітях, коли у них зовсім друга психіка. Свідки викликали на підмогу захисників тварин, які намагалися врятувати нещасного кота. При спробі врятувати кота я мусила лізти через паркан. Людина спостерігала за мною деякий час через вікно. Я думала, що він не буде агресивний, що він просто дасть мені винести тварину за межі будівлі, але він кинувся на мене з ножем. Лише з допомогою поліції вдалося забрати тварину і доправити на лікування. Інакше б вона померла, переконують зоозахисники. В нього численні забої внутрішніх органів, гематома голови, перелом тазу, двох ребер. Оскільки цей випадок стався у Голосіївському районі, активісти прийшли під стіни райуправління поліції з вимогою покарати садиста. Начальник установи обіцяє. По цьому справі ми доведемо до суду. А дальше вы точно так же, в принципе, можете держать под контролем судью, который будет вести данное дело и требовать максимального наказания. Мы, к сожалению, не суд. То есть все, что зависит от нас, мы доведем до конца. Пікетувальники зазначають, що проблема знущань над тваринами і навіть їх масового вбивства стає для столиці звичним явищем. Лісний масив, кладбище лісне, там просто зверски розстріляли, зверски убили ножом, дуже багато животних. До цього там більше 30 животних просто отравили і сожгли в будках, просто сожгли щенків, закрили будки і сожгли заживо. Тому активісти відразу вимагають від поліції розслідувати всі кричущі випадки знущань над тваринами, бо ті, хто зараз підняв руку на них, завтра може перемкнутися на людей. З цим погоджуються і правоохоронці. Я вважаю, що насправді люди, які такими речами займаються, у них там мінімальна грань того, що вони зараз роблять з тваринами, вони потім переключаться на, там, на дітей, на людей. Ця грань, вона незаметна, тому, лично моє мнення, невміняємо. Да? Ну, а там вже далі пускай рішать суд.
На вимогу людей у Голосіївській поліції підняли три справи стосовно жорсткого ставлення до тварин, що їх відкрили раніше та так і не довели до завершення. Тим часом закон за такі злочини передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів або арешт до 6 місяців. Світлана Жернов, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.